України на відкритому новини. З вами Вікторія Вахрушина. 247-й день війни Росії в Україні. І ще один крок до нашої перемоги. Далі про головні події на цю годину. Встановлюють нові вікна, замінюють ліфтове обладнання, ремонтують покрівлю. У Дніпрі продовжують лагодити багатоповерхівки, понівечені через ракетний удар. Варить льодяники і допомагає армії. Восьмирічний дніпрянин Ігор Собко назбирав для ЗСУ вже понад 20 тисяч гривень. Поділіться порадою, рецептом зігріваючого чаю або покажіть утеплене місце домашнього улюбленця. Жителів Дніпропетровщини запрошують долучитися до флешмобу «Тепленька оселька». І про це та інше більш детально. 28 жовтня на Дніпропетровщині відзначили 78-му річницю визволення України від нацистських загарбників. У Дніпрі представники обласної та міської влади вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Поклали квіти і схилили голови перед монументом вічної слави. Нині Україна б'ється за свою свободу і незалежність з іншим ворогом – жорстоким і безпринципним. Ворогом, який нехтує міжнародними законами, а за свої поразки на полі бою мстить цивільному населенню. Кілька десятиліть тому нас намагалися знищити нацисти. Зараз Україну атакують рашисти. Спочатку повномасштабного вторгнення РФ здійснила 4,5 тисячі ракетних ударів по Україні та понад 8 тисяч авіанальотів. Агресор продовжує свій терор, але ми продовжуємо свій опір, сказав у зверненні президент Володимир Зеленський. За дві доби випущено понад 30 дронів. Захисники нашого неба не допустили прориву стерв'ятників ворога глиб країни і приземлили 23 шахеда. Крім цього, перетворено на металобрухт керовану авіаційну ракету Х-59, два ударних вертольоти К-52 і черговий штурмовик Су-25. Спільними силами ми неодмінно будемо підрізати крила всім металевим потворам, скільки би і звідки би їх не летіло в напрямку України. А у Дніпрі продовжують лагодити багатоквартирні будинки, що постраждали від ракетного удару 10 жовтня. Нині там встановлюють металопластикові вікна, замінюють ліфтове обладнання та ремонтують покрівлю. Роботи коштом міського бюджету як у будинках ОСББ, так і в домах комунальної власності. Я цей день була вдома, якраз збиралась на роботу і в цей момент була в коридорі. І перший був вибух, пройшло там 30 секунд, я не зрозуміла, що відбулося. І потім вже був другий вибух і полетіли вже всі вікна, тоді вже побігла вниз. Балкони і блоки вибито. Машинні поміщення, ліфтові, от все ж, окна теж була вибита. Ну, слава Богу, що все сьогоднішній день всі ліфти працюють, кровля не повреждена, нігде нічого, якраз дожди були, ніхто не жалується, не тече. В основному зараз от іде установка окон. Окупантам буде гаряче. Дніпро передав українським захисникам чергову партію оснащення – генератори, ретранслятори, планшети, ноутбуки, комп'ютери. Все це має поліпшити побут армійців та допомогти у виконанні бойових задач, кажуть військові. Нова техніка пішла до наших оборонців неба. Військових повітряного командування «Схід» забезпечили і зв'язком. Майже 200 радіостанцій допоможуть оперативно передавати інформацію. Вояки кажуть, рації – це великий дефіцит, тож потреба в них щодня. Радіостанції – це перша річ, яка потрібна для того, щоб управляти військами, підрозділами і так далі. Кожен день є потреба в радіостанціях. Ці речі, які нам дають, вони справді визначають наше майбутнє у цих бойових діях. Ми передаємо для наших Збройних сил України, різних підрозділів, додаткове обладнання, яке вони замовляли. Це дуже широкий спектр від ноутбуків, планшетів, системних блоків до генераторів, кондиціонерів, меблів. Ну, все, що хлопці в нас замовляли, ми все це придбали за кошти місцевого бюджету на суму десь 12 мільйонів гривень.
Йому всього 8, а він вже отримав десятки дякую з фронту від українських бійців. А все через його людяники. Ігор Субко виготовляє солодощі. Варити карамель малому допомагає батько. А щойно цукерки застигають, хлопчик поспішає свій товар продати. Так, завдяки солодкому бізнесу, юний благодійник вже назбирав більш ніж 20 тисяч гривень. Про справу дорослу не за віком, а за намірами – далі. На невеличкій кухні гуртожитку починається магія. У 4 роки батько і сином готують цукерки. Синку вже майже готова. Ігорю 8, і він виготовляє на продаж льодяники, а все зароблене передає на користь ЗСУ. Родина ще кілька років тому проживала в Росії. Мати Ігоря – росіянка. Проте малий вільно говорить українською. Хлопчика підтримує в цьому батько. Пан Денис – українець, одружився в Росії, однак жити там не став. Родина переїхала в Україну, грошей вистачило купити маленьку кімнату в гуртожитку. І від початку Великої війни сім'я Собко збирає кошти для українських захисників. Тато сказав, може льодяники робити. І я сказав, точно, давай. І так усе далі почалось. Ми вийшли допомогти ЗСУ, щоб росіяни не... Все, до побачення. За плитою порається батько, але під чітким керівництвом. Дивись, вже майже розчинився. Скоро бульбашки. Потім карамель розливають по формах. Вже майже готово. Залишилося тільки палички втопити. За тиждень таких льодяників батько із сином виготовляють до 200. У нього свідома підтримка. Він навіть в онлайн-уроках в школі, я вчора побачив, він заходить і в нього написано «Собко Ігор, слава ЗСУ». Тим часом цукерки вже застигли. Далі – продаж. Вітрину малий облаштував просто під вікнами багатоповерхівки. Як заманити людей – знає. Продаючи, малий співає та пританцьовує. Реклама спрацьовує. Льодяники розлітаються, немов гарячі пиріжки. На наших мальчиків йде. Щоб ЗСУ допомогти нашим хлопчикам. Чому вирішили придбати людям? На ЗСУ. А я все время допомагаю. Я сьогодні 2 платежі відправила на допомогу по 500 гривень кожен. Діткам після війни і воєнслужащим. Ребенок робить добре діло. Як і всі ми, я сподіваюся. Понад 20 льодяників розкупили за півгодини. Ігор продає майже щодня і зупинятися не планує навіть після перемоги. А зараз робить все, аби та була якомога скоріше. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс один амбасадор «Юнайтед-24». Ним став легендарний американський астронавт Скотт Келлі. І одразу подарував Україні карету швидкої. Під час онлайн-зустрічі з президентом Володимиром Зеленським Келлі розповів про свої ідеї щодо підтримки України та розвитку платформи. Він розвиватиме напрям «Медична допомога». А перший проєкт – збірна автівки швидкої допомоги класу С. Таких машин українські лікарі потребують кілька сотень, адже чимало швидких знищені на передовій. Українська акула для коригування «Хімарс». В Україні створили унікальний безпілотник «Шарк». Він може проводити розвідку, спостерігати та коригувати вогонь. Страшний сон для російських окупантів – повністю український. Від ідеї до виробництва. У компанії-розробника кажуть, почали конструювати дрон вже після початку Великої війни. І за півроку апарат вже злетів. Акула може знаходитися в небі понад 2 години, а розганятися максимально на 150 км на годину. А ще «Шарк» має надійний зашифрований зв'язок та камеру з 30-кратним оптичним збільшенням і додатковим цифровим звуком. Важить пташка 10 кілограмів, здатна заглибитися в тил ворога до 60 кілометрів та вести спостереження на 5-кілометровій відстані до об'єкту. На блокпостах, у громадських місцях та вдома. Де, кому та хто може вручати повістки військовозобов'язаним, у прес-центрі «Відкритого» розказав фахівець системи безоплатної правової допомоги у Дніпрі Олександр Юхименко. Він зазначив, зараз в Україні мобілізація. А тому повістки може отримати будь-який чоловік від 18 до 65 років. Але законодавчо не врегульовано, де саме людина може її отримати. Водночас, якщо вам вручили повістку, це не означає, що треба похапцем збирати на пліч.
помічник. На передову вас моментально не відправлять. Існують 4 види повісток: уточнення облікових даних, на проходження медкомісії, повістка про відправлення у військову частину та про мобілізаційні розпорядження. Право вручати документ мають органи місцевого самоврядування, керівники підприємств та голови ОСББ. Аби оскаржити повістку, треба мати докази, що її вручили з порушеннями. Якщо, наприклад, особа їде, її зупинили і заповняють пусту повістку, це законодавчо така процедура не визначена. Тобто таку повістку можна оскаржити. Яким чином це зробити? Якщо особу зупинили для, наприклад, там опитування або ще якісь інші підстави і видають потім повістку або виписують повістку, і особа бачить, наприклад, що повістку виписують не уповноважені представники органів місцевого самоврядування. Якщо дана повістка не має печатки, не має підпису керівника РТСК СП, попрохати даних осіб, які виписують дану повістку, скласти акт. Дніпропетровщина готова до опалювального сезону. Про це під час прес-конференції на відкритому повідомив перший заступник голови обласної військової адміністрації Володимир Орлов. Проте найважливіше, наголосив він, бути готовим до різних сценаріїв через ворожі атаки. А саме до руйнувань критичної інфраструктури та енергооб'єктів. Адже окупанти не припиняють обстріли та ракетний терор. На виклики сьогодення готові реагувати комунальники та рятувальники. Підсилили і бригади енергетиків, аби в разі аварійних ситуацій вони мерщі лагодили мережі. Щоб 11 тисяч багатоповерхівок регіону були з опаленням, провели ремонт та ревізію обладнання. Утеплили теплотраси, підготували котельні. У 9 громадах, які під постійним ворожим прицілом, планують розгорнути пункти обігріву. Їх облаштують у Криворізькому, Нікопольському та Синельниківському районах. Подачу тепла в населених пунктах Дніпропетровщини розпочнуть за звичною схемою, коли протягом 3 днів середньодобова температура повітря не перевищуватиме плюс 8. Рішення про початок опалювального сезону, ще раз хочу наголосити, приймають громади. Але ми можемо казати, що Тернівка і Першотравенськ вже розпочали опалювальний сезон, тому що в них котельні на твердому паливі, тобто на вугіллі. В усіх інших громадах, всіх містах області чекаємо, що опалювальний сезон розпочнеться десь з початку листопада місяця. За борги компослуги на час дії воєнного стану не відключатимуть. Це заборонено законом. Тож, якщо ви отримали попередження про відключення світла, води чи газу за несплату, телефонуйте на гарячу лінію з кризових питань, зазначають в Міністерстві інтеграції. Надавачів компослуг там закликають з розумінням ставитись до тих, хто наразі не в змозі сплачувати по рахунках. Однак і українців просять підтримувати енергетичну стійкість України і регулярно сплачувати комуналку. Евакуювався з України, будинок стоїть пусткою, а от комунальні ніхто не скасовував. У такій ситуації опиняється більшість наших біженців. Тож, аби підтримати українців, цієї осені Кабмін змінив правила нарахування субсидій. Деталі – далі в сюжеті. Менше місяця тому Настя евакуювалася із Дніпра до сусідньої Польщі. Рахунків за комуналку за кордоном поки не отримувала. Але вже знає, обійдеться вона у кругленьку суму. Наші знайомі, де у родині проживають 3 особи або 4 сплачують. Ну, також діапазон 200-400 злотих за світло, 200-400 злотих за воду. Маючи такі платіжки за кордоном, сплачувати комуналку ще й в Україні – затратно. Тому Настя, хоч ніколи і не оформлювала субсидію, вважає, вона як ніколи актуальна. Багато сімей зараз опинилися у такому становищі, що будь-яка допомога є дуже важливою. І це нормально. Та до жовтня ті, хто був за кордоном понад 60 днів, про допомогу в оплаті комуналки міг тільки мріяти. Зараз же уряд змінив правила. Українці, які оформили субсидію до виїзду з країни, можуть нею користуватися. В принципі, це якби правильна норма, тому що люди хоч і виїхали, але за жилье вони продовжують платити. Всі комунальні оплачуються. Призначити та сплачувати субсидії українцям тепер буде пенсійний фонд. Це стосується не тільки тих, хто виїхав за кордон, а й переселенців всередині країни. Для цього, кажуть фахівці, треба лише мати статус ВПО та заповнити 2 документи: заяву про призначення житлової субсидії та декларацію про доходи всіх
осіб, які фактично проживають, інших документів ніяких подавати не потрібно. Подати ж документи на субсидію можна будь-яким зручним способом. Наприклад, особисто прийти в управління соцзахисту за місцем проживання або ж заповнити заявку онлайн у додатку «Дія». Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». 15 кубічних метрів дров має право придбати кожен українець у лісництвах. Господарства Дніпропетровщини вже продали 35 тисяч кубометрів. Замовити колоди тепер можна і в онлайн-магазині «Дрова є». На сайті пропонують обрати обсяг, оплатити замовлення та оформити доставку. Доступні різні породи деревини – дуб, ясен, сосна, вільха, тополя, осика, верба. Нагадаємо, ресурс «Дрова є» запрацював в Україні тиждень тому. Вже є замовлення, кстати, і наш лісгоспід виставляли, ну, невелику партію, самі розумієте, ми повинні забезпечити тих людей, які вже замовлені саме в лісгоспі або в лісництвах дрова, тому невеличкі партії вже виставлялись, зараз лісгоспи працюють над тим, щоб забезпечити ці замовлення. Енергетична рука допомоги. Литва передасть Україні обладнання на 100 тисяч євро для ремонту електропідстанцій і газопроводів, пошкоджених внаслідок обстрілів російської армії. Серед устаткування – первинні пристрої, трансформатори, ізолятори, сепаратори. У Литві повідомили, частину обладнання вже доставили в Україну. Завдяки цій підтримці відновлюватимуть електропостачання до осель мешканців. Допомога через громадську організацію Blue Yellow, зазначили в литовського оператора системи передачі електроенергії «Літгрід». Нагадаємо, з 10 жовтня Росія цілеспрямовано руйнує об'єкти критичної інфраструктури України. Росіяни б'ють ракетами та дронами камікадзе по ТЕЦ і електропідстанціях. Через це в Україні останнім часом аварійно відключають електроенергію. Тепленька оселька. Жителів області запрошують взяти участь у зігріваючому челенджі. Флешмоб запустив Дніпропетровський обласний центр позашкільної освіти. Аби долучитися, потрібно зробити світлини або зняти ролик власних способів утеплення. Робити їх можна вдома або на роботі. Як варіант, організатори радять учасникам показати підготовлене до холодів місце домашнього улюбленця. Або поділитися цікавим рецептом зігріваючого чаю. Фото або відео розміщуєте в соцмережі з хештегом, який ви бачите на екрані. За бажанням можна додати короткий опис власних тепленьких вигадок, корисну пораду або душевну історію. Челендж «Тепленька оселька» до 10 листопада. «243 мільйони гривень» – таку суму заборгували підприємства «Дніпрянам». Сума немала, але на третину менша, ніж була на початку 2022 року. Керівники підприємств мають розуміти, що особисто відповідатимуть за невиплату заробітної плати, зазначають міські інспекції з питань праці та зайнятості населення. І наголошують, кошти, які надходять на підприємства, боржники мають передусім скеровувати на виплату заборгованості працівникам. Додамо, попри війну ситуація потроху вирівнюється. На 1 вересня у списку боржників було 49 підприємств. Наразі 8 з них розрахувалися зі своїми робітниками. Якщо вести мову, які самі підстави, чому керівництва цих підприємств не сплачує, різні, або деякі питання щодо контрагентів затримувала виплати по наданих услугах, товарах і таке інше, або деякі там реорганізації відбувалися, тому вони не отримали цих коштів. Але всі підприємства зацікавлені в тому, щоб отримати кошти і виплати заборгованість по заробітній платі, оскільки люди зараз дуже реагують на наявність заборгованості по заробітній платі. Тобто вони вирішують, чи вони будуть працювати на цьому підприємстві, чи не будуть. Єдиний портал вакансій запустили в Україні. Там зібрані вільні робочі місця, які пропонують Державна служба зайнятості та сайти пошуку роботи. Мешканцям Дніпропетровщини, переселенцям на порталі пропонують понад 10 тисяч вакансій. Перелік оновлюється. Сервіс зручний як для працівників, так і для роботодавців. На Дніпропетровщині пропонують роботу переважно у сфері торгівлі, промисловості, медицини, освіти, фінансів та ресторанного бізнесу. На порталі можна обрати регіон, громаду, напрям діяльності і очікуваний рівень зарплати. Найактуальніші вакансії – на перших сторінках. Після вибору вакансії користувача переадресовують на сайт, де вона розміщена. Також при пошуку роботи можна скористатися офіційним телеграм-каналом Держслужби зайнятості. Його лінк на екрані.
Від нього немає ефективних ліків. Він може викликати параліч чи навіть призвести до смерті. Єдине спасіння – своєчасна вакцинація. Поліоміеліт – тривога щодо розповсюдження недуги все гостріше. У чому причина? Про це сьогодні поговоримо з нашою гостею, професоркою кафедри інфекційних хвороб Дніпровського державного медуніверситету, докторкою медичних наук Людмилою Романівною Шостакович-Корецькою. Вітаю вас у нашій студії. Людмила Романівна, розкажіть, будь ласка, про поліоміеліт детальніше. У чому полягає небезпека? Поліоміеліт викликається дуже небезпечним вірусом, який може циркулювати і за рахунок цієї циркуляції виникають періодично в цих країнах, де не вакцинований великий прошарок населення дитячого, виникають випадки цього захворювання. Воно, як ви сказали, дуже небезпечне, бо воно викликає паралічі, які не вилікуються, і навіть смерть. Батьки невакцинованих дітей, на що їм треба звертати увагу, чи є якісь симптоми? До початку захворювання симптомів ніяких батьки не будуть спостерігати, але навіть якщо дитина захворіла, початок захворювання може бути дуже неспецифічним, нагадувати таке респіраторне захворювання, і потім картина може погіршуватись, і з'являються ці паралічі і перези, які можуть поширюватись на дихальну систему. Який зараз рівень розповсюдження поліоміеліту в Україні та в області? Ну, в нас поки є, був в минулому році єдиний випадок. І це, я так думаю, що все ж таки тому, що в нас недостатній прошарок вакцинованого населення. Десь 70% дітей, а повинно бути 95%. Яка ситуація з цією недугою у інших країнах світу? Ну, в розвинутих країнах нема проблеми з цією недугою, і навіть вони вакцинують тільки інактивовану вакцину, бо вірус не циркулює. Але в країнах, такі як Афганістан і Пакистан, вірус продовжує циркулювати. І навіть в такій країні, як Ізраїль, теж були випадки, пов'язані не з диким, а з вакцинованим штамом. Єдиний шлях зупинити смертельно небезпечну хворобу – це вакцинація. Чому, на вашу думку, батьки недовірливо ставляться до вакцинації від поліоміеліту? Вакцина дуже добре сприймається дитиною. Майже ніяких побічних таких реакцій не спостерігається. Ну, якась, може, недостатня інформація, все ж таки треба більше приділяти увагу в інформаційному просторі цій проблемі, показувати наслідки. Нагадайте, будь ласка, графік щеплення і де його можна зробити? Існує дві вакцини, два типи вакцини. Це інактивована вакцина, де вірус неживий. І це вакцина у вигляді ін'єкцій. І є вакцина жива, яку ми капаємо у рот дитині. Перші дві вакцинації повинні бути інактивованою вакциною. А останні, подальші вакцинації повинні бути живою вакциною. Ці щеплення – основні щеплення і є такі бустерні, так, ревакцинація. Тобто дитина починає вакцинуватися з 2 місяців. 2, 4, 6, потім 18, потім 6 років і потім 14 років. Щеплення робиться це безкоштовно. Щеплення і робиться воно в поліклініці, в якої приписана ця дитина. Що робити батькам, які пропустили дату чергової вакцинації? Вони повинні звернутися до свого лікаря і всі обставини з'ясувати і продовжити вакцинацію. Сім'ї, де є діти перших місяців життя, першого року життя, пам'ятайте, що є таке дуже небезпечне захворювання, як поліоміеліт. Якщо дитина захворіла, вона має ризик, 100% ризик стати інвалідом.
Тому я закликаю всіх своєчасно звертатись до свого лікаря, свою поліклініку для проведення планової вакцинації. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, після неї батьки, які все ще вагалися, зроблять висновки, поліоміеліт в Україні піде в небуття, як і російські окупанти. Разом до перемоги. Разом до перемоги. Рани, спричинені війною, зцілюють піском. У Дніпровському центрі підтримки дітей та сімей «Мами на щастя» переселенцям допомагають психологічно. З дітьми та матусями працюють фахівці. У спеціальній сенсорній кімнаті допомагають словом усім, хто тікав від війни. А також допомагають жінкам, які постраждали від домашнього насильства. Заспокоюють малечу пісочною арт-терапією. Вони й нервову систему вгамовує і відволікає дітей від пережитих жахіть. Дети и так не имеют особой власти контролировать свою жизнь, но и в результате войны они были вынуждены переехать, они потеряли школу, они потеряли друзей, они потеряли все, что только у них было. И вот способом песочной терапии мы им возвращаем возможность играть. Я их погружаю в игру, они строят свои острова, они строят свои миры, мы рассказываем, мы делимся, мы возвращаем им чувства. Знайшла прихисток у центрі переселенка Дар'я. Наприкінці квітня жінка при надії та ще з донькою тікала з рідного Скадовська, що на Херсонщині. Вибратися вдалося дивом, бо їхню колону постійно обстрілювали рашисти. Заспокоїти нерви та приборкати страх допомогли дніпровські спеціалісти. Я сюди приїхала з дівчинкою, їй 8 років, і вже тут народила хлопчика. Декілька днів тому я дізналася, що в мій будинок зайшли орки, вже так звані, вже вирвали двері, тому вони живуть у моєму домі. Я сюди потрапила одразу після пологового будинку, і вони дуже допомагають мені з дитиною і взагалі мені, як матері, вже приходити до тями та нормально спілкуватися і вибудовувати такі стосунки з дитинами. Весна настане знову. З такою назвою «Укрпошта» випустила новий конверт з оригінальною поштовою маркою. На ньому соняхи та птахи, що летять на квіти. Про це повідомив директор підприємства Ігор Смілянський. Він зазначив, нехай на календарі в нас ще 24 лютого, але душа кожного українця кинула якір на той день, коли ми переможемо. А ця марка як нагадування про День Ікс. Дизайнер нової марки Андрій Сагач. Він переміг у народному голосуванні в конкурсі «Пост Європ. Мир – найвища цінність людства». Придбати конверт та марку можна у відділеннях «Укрпошти» або онлайн. Інформація на сам кінець. Цими вихідними Україна переведе стрілки годинників на годину назад. Перейде з літнього часу на зимовий. Станеться це в ніч проти неділі 30 жовтня о 4. Стрілки годинників в Україні переводять вже майже 4 десятиліття. Роблять це восени та навесні. В останню неділю жовтня і в останню неділю березня. На механічних часомірах стрілки треба переводити власноруч, а гаджети перейдуть на зимовий час автоматично. На цій ноті наш етер добігає кінця. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Бережіть себе, заощаджуйте електроенергію і слава Україні!